зрада Юди пригадує нам, нещасним грішникам, бездонну злобу людства, його безприкладну, незрозумілу невдячність, пригадує безодню нерозуму, добровільне засліплення людей, що не хочуть бачити правди. А однак і велика середа недалека до світлого поранку Пасхи. І серед найбільшого болю та стиду, згниючого трупа, яким є грішник, зробити світлого ангела, жителя небес, може лишень думка про Христове Воскресіння.